У середньому 22 рази на день Дональд Трамп бреше або перекручує факти. Кількість підозрілих заяв президента за 2019 рік підрахувало видання The Washington Post. У перший рік на посаді він обманював майже в 4 рази рідше. Але щороку кількість неправдивих тверджень збільшувалося. Сумнівні заяви Дональда Трампа непокоїть не лише журналістів. Юридичний комітет Палати представників США ініціював розслідування щодо президента. Воно стосуватиметься перешкоджання правосуддю, корупції і зловживання владою. Комітет уже розслідував 80 запитів до різних структур, пише CNN. Конгресмени сподіваються, що розслідування стане основною, основою імпічменту Трампа.